Василь Олексійович, я хотів би спитати щодо оптимізації шкіл. Містяни турбуються, батьки та особливо діти. На фоні тих подій, які відбуваються зараз з 10-ю школою, хотілося б дізнатися, які є плани зараз в управлінні освіти щодо інших шкіл, які не є заповненими, тим паче, що з початку програми звучало, що ви у 18-й школі починали свою трудову діяльність, начебто. Вона теж є мало заповненою, вона є теж маленькою. Чи може вона об'єднатися в подальшому з 21-ю школою, яка знаходиться поряд зовсім? І взагалі, яка зараз ситуація з оптимізацією? Які школи в зоні ризику, так сказати? Дякуємо, Андрію. Зрозуміли ваше запитання. Прошу, ваша відповідь. Дуже важливе запитання, і це питання стосується не виключно управління освіти, це питання стосується всієї громади міста Чернігова, адже навчальні заклади утримуються якраз за рахунок бюджету міста Чернігова, за рахунок платників податків і добросовісних платників податків, які добросовісно по-білому платять кошти до бюджету міської ради. Якщо говорити про оптимізацію навчальних закладів, це буде не зовсім правильно і некоректно поставлено питання і акцентовано, адже реформа освіти і новий закон про освіту передбачає якраз певні критерії, категорії, які ми маємо і реформу провести протягом, зобов'язані провести. У нас є 5 років на проведення реформ, прийняття рішень. І ми маємо визначитися, чи то маленька школа, можливо, вона і має працювати, але вона буде виключно початковою, з 1 по 4 клас. І там будуть створені умови, всі забезпечення для навчання дітей початкової школи. Далі ми маємо визначитися по середній старшій школі і в залежності якраз від мікрорайонів, в залежності від тих потреб, які ставить Міністерство освіти щодо забезпечення якості освіти, ми маємо провести не оптимізацію, а реорганізацію і реформу освіти міста Чернігова, враховуючи і безпосередньо ж освітню мережу.